Державне бюро розслідувань спіймало одеського поліцейського на хабарі. Він вимагав 1400 доларів від власниці притонів. Корупціонером виявився старший оперуповноважений національної поліції. За ці гроші він обіцяв не відкривати кримінальне провадження на жінку, яка тримає декілька притонів по всьому місту. Поліцейського затримали в момент отримання грошей. Його вже звільнили з посади і вирішують питання про обрання запобіжного заходу.